Велік, перестань. Дивись, він не має що робити. Перестань, кажу, не свисти, грошей не буде. Їх і так немає, я їсти хочу. А їсти не срати, можна зачекати, щось і від голоду ніхто не срав. Їсти не хочу. Не пощакуй до мене, бо зараз дістанеш, блін. Зараз під той писок порву. Їсти хочу, а я жерти хочу. Леська взагалі желудок до хребта прилип. І що? Бач, ми терпимо. Чекай, зараз поїдемо до Ходорова, продамо тобі швар, заробимо гроші, та й будемо їли. А як ти хотів, блін? Кітко, кожен продає своє, бо ну вас нахер, блядь. Поможи! Ти теж захланий. Наград без стільки грошей. Та менше вкусиш, легше ливнеш. Я собі знаю. Що? Ти що, шмарка ти не збирав? То пахучий, мабуть, дивись. Бач, ти у мене пахне. А твій маєш марки, подивись. Люди не будуть його купляли через те, що він не виганяє злих духів. Ага. На, їж. Я не буду тут їсти, фу. Бо ти так їсти хочеш, як голоден срати. А що ти робиш? Хто тут є? Богдан Павук. Хто-хто? Бадя Павук. А він що тут робить? Хір його маму знає, блін. Темний піздець, з ним все ліпше не зв'язувати. Не дивіться йому очі. Не дивіться йому очі. Ми колись дружили, піздецькі колеги були. Та разом сраки поїздам показували. Потім ті посрали через одну попку. Вона йому сказала, що вона вагітна від нього. Він ще мені женів. Я просив. Не женися, Богдане, не женися, вона тобі піддала менструацію в каву. Він ще йолоб женив, блядь. А потім після вишлявся, указав, що не його дитина, він ще на ті пошві помішав, блядь, і хлопнув, блядь. Та хлопнув, минулий тиждень бачу її на базарі. А ти, ти знаєш Богдана? Не знаєш, а я знаю, Бадя Афганіт. А ти все знаєш? Угу. А якого хіра він по лісах з бензоболою лазить? І зрата завжди. А ти колону свердить, га? Але то притрушене, їдемо звідси. Стоєм тут! А що? А тут супер місце. Виїзд з міста, розумієш, сьогодні весь базар в шаворі, а люди, які забули, будуть скуповувати в нас. Ти знаєш, я ж то на річці придумав, так що не треба мені ти Вову тут. Що то, Вов? Нічого, Олег, розкладаємося. Ще йде мені тут. Буде командувати мені. І що, по скільки продаємо тут? Лесик, я думаю, по три. Ну, гора чотири, бо зараз люди дуже грошей не мають. Може, по 3.50 між тим і тим, не? Чухаєм! Пацани, чухаєм! Лесик, що таке? Перша вчителька моя. Ну і що, тобі що, стидно гроші заробляти, що? Піздець, як стидно. Лесик, а що ти кажеш? Не хочу промовити. Юліка, ну хоч да. Кож тако, давай той весь швар докупи, йди, йди продавай сам. Що сам? Та. Ну що, кажи, що там? Що там таке? А я минулого тижня був, слухай, на тому, на зустрічі з випускниками, знаєш. Я розказував, знаєш, хто до чого добився, хто там, що там, знаєш. А ти що казав? Та, що казав? Казав, що бізнесмен, маю заправку, маю мойку, маю таке всяке, знаєш. Ну нахера ти брехав? А що я мав казати, що шавар продають, що? Ти що тут робиш, гімнюху? Як що? То швар продаю, завтра зелені свята. Ти собі продавай. Але за місце треба платити 15 гривень. Як 15 гривень, то що базар? На базарі 40. Ну я тоді мушу з власниками поговорити, бо я під реалізацію тут. І взагалі-то корупція.
А вони почули, що я бізнесмен, і давай просити гроші на ремонт класу. І що тепер? Що? Переховуюсь. Я поняв. Там мінти прийшли, сказали вас покликати, бо штраф будуть оформляти на 850 гривень. Юлік, я не вірю, ти щось вигадуєш. Як вони казали, що за швар вони садили на місяць в тюрму? Та дід би він занесли в червону книгу. Та якийсь пиздець, блядь. Ви скоро... Та за траву скоро вони садили, блядь. За кропиву, блядь. За комуничину. Я ж їм казав взагалі, що то корупція. Що ти казав? Що корупція. Що ти казав? Та не бій, малого, не бій. Це паритюга, блядь. А хуя ти казав? Малого! Ласик, не нишуйся! А казав дідю, що ще прийдуть такі часи, що ми не будемо мали що їсти. Будемо коліна і лікти гризли, блін. А я ся з нього сміяв, бо він лій закопував під землю на випадок голоду. Та я ся сміяв через те, що той лій нормальні люди викидали, та навіть пси його їсти не хотіли. А він казав, що ще діти лийочок будете шукали, ого-го. Дідь. Що хочеш? Я їсти хочу, не брешу, мені вже голова крутиться. Та я поняв, що навіть вже пердіти нема чим. Лесь, о, що йдемо викопувати той лий? Ясно! А що таке лий? А не сте, Маруся, що кричиш, тоже мені страшне. Пацани, два! Так, копати треба тут. Точно тут. Лесик, ти що, блядь, сумніваєшся чи що? Юрік, а ну, давай, качайся. Блядь, дай сюди, бо я не можу тобі на то дивити, блядь. Лесик, давай, пробуй. Гей, риба! Поняв, як треба, блядь? Ото хуло, блядь. Давай ще раз. І раз! Давай, Лесик. А то хлопа, мужчина, блін. Та ну нахер, я що нанявся, блін? А мені купати взагалі не можна, блін. І ще здаєш, що навіть не тут. Юрік, а що, Лесик обідався на мене, чи що? Я не думаю. Може, срати пішов? Може. Войде! Я щось таке маю їсти, що за пальчики на ногах пооблизуєте. Що там таке маєш? Лесик, я би ніколи не подумав, що жаба смачніша від курки. Та нахера ті кури тримати? Ти що? Жаба в 100 раз ліпша. А я тобі казав. Юліка, ти чого не їш? Я такого не люблю. Лесик, а вони мають такі жовті плями, то нам нічого не буде? Ну нічого, я вже під мільярд переїв. Я навіть опуху курячому з'їсти можу. Сіло на землю і мерзне щось в лапки, то не пташина, то не людина, та я людина є птахоподібна, то не пташина, то не людина. Та я людина є птахоподібна. Я під пташини, а зуби людини. Зьоби пташини, зуби людини. Та я людина є птахоподібна. Ех, ні! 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 Ех, ні!
Діди за сраки в наше життя грав у гласі кути. То як має бути, не то і має. А ясно. Але й грибануло. Лесик, дай закурити. Не план. Ти що, блядь, глухий? Закрити, кажу. Дідя, то ви? Блядь, як мазота смердить! Чуйте, не страште мене, дідю! Чуйте, чуйте. А ви як помирали, то вас сильно боліло? Хтось приходив по вас, звідки ви знали дорогу? Куди ви йшли? Чуєте? А тунель був якийсь, що то все піздєш? Не страште мене! Ми прийшли до лісу, то й вас ліс шукати. Де ви його закопали, бо я не можу знайти? Лесик, привидіння! Яке привидіння, як кобилі. Даю прикурити. Втікай, Юрій! Втікай! Юрій! Зуни! Давай. Трошки заклав. Так, грибочки пішли, іди провір свої місця. Чуєш? А може з мене одну хвилиночку? Чуєш, ти не кажеш, ти будеш палати. Можна попробитися вірити. Ти скажи, що ти даш мені всі гроші, а я їх вже і поділю. Добре, я ще стою, скажи. Коротше, пацани, він сказав, щоб я віддав ці гроші йому, і він вас поділив. Сука! О, блядь, куда едешь, блядь? Машина! А як то ми так, блядь, без документів, блядь, ні на машину, ні нахуя, блядь, їдем, блядь? Я не знаю, бо ти з ним говорив, ти мав... Я говорив, блядь, а ти чого не говорив, блядь? Я маю, сука, за фінанси, блядь, думати, і ще, блядь, про всяку хуйню, блядь. А ти чого з ним не говорив? Я вас, блядь, дома поділю, блядь, з Юліком, нахуй. Бо я казав, що він мені ті гроші дасть, я вас буду ділив. Я вас, блядь, поділю рівно, блядь, хто на скільки заслужив, блядь. Вичіпай Лесик, блядь, бо фономи. А що це сталося? Я стріла розпускається, блядь. Я! Ти натискав на ті кнопки, блядь! Ми пів лісу погибли! А я що знав? Шокер, менти, погодь! Як то нас, як галіми хлухів розвели мені. Хай грибочки в мою, по своїх місцях пробіжуся. Ого. Все, підеш, Юлік, за нас сидіти в тюрму. Глядай, хай з мене. Нікуди я не піду. Ні, певне, я піду, блядь, я б Лесик за тебе сидіти. Чи я піду, ну? Ну, підеш, як миленький він. Та не піду, мене комісують по першому магазину, його.
Та за таку херню там беруть аж бігом, ти що ти? Чоловіче, блін. Ах так. Я вам не хотів того казати. Подивіться. О. Ти шлях трафи. Йоп, твою. Всі дубьонку сіли! Що робиться? Що робити у нас з другими? Я їм курва калим, блядь. Я їм гроші до хати на блюдочку. Ну ви половину будете бити, блядь. Клоуни, блядь. Та з вас село вже сміється, блядь. Слухай, ти, блядь. Блядь, на голову трохи, блядь. Слухай, що ти кричиш в моїй хаті, блядь? Що там інти, сука, афірюга робить? Які інти? На бобіку? На хуйобіку, блядь. Ну то участковому ліс був. Тоді давай сюди, Богдане, гроші. А ти де, блядь, людей на поголові б'єш? Придурок, блядь. Бодя, вибач, він не хотів. Перестань, ти що? Яка зараз година? За 15:10. Курва, через 15 хвилин закривають магазин. Ти йдеш щось купи їсти. Бодя, будеш з нами їв? Юлік, тебе з чим? З молочком. Ва сюди молочко, надо всю рибу зікрою. Але я того молочко люблю страшне. Зійця, ти знаєш, що таке молочко? Що? Рибиця, молоф'я. Село тебе селі ради. То фуагра. Ну-ну, що ти, Бодя, кажеш? То не твій малий, то не від тебе дитина. Ну, знай. Де? Та то не малому спала. Тому на все. І вали лише гроші і секс, блядь. Випити додому замокнути з роботи, блядь, вона до мене каже, твої гроші і показано. І по пілотку секс, блядь. Якщо ти день в лісі напіляв, де я маю сили йому утити, блядь. Не плак, ти нормальний пацан, бач. Буде те, то буде двійка, блядь. Я плакати буду, блядь. Це Афганіс мені плакав, батька. То мій малий. Боді був без халімих пантів, без багатих батьків. Боді був з нормальних пацанів. Боді не любив тупих піжонів. Боді не носив брудних кальсонів. Боді карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав. Кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав. І якщо було за що, то пальці легенько ламав. Боді поважав старших тіпів. Боді грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Боді не хамів, хіба що до хамів. Та хамів він карав так само, як биків. Боді був чорний. Біли, Бодя не буде біло, але його кобіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і що червоне підлила, і Бодьку отруїла, і Бодьку трафив шлях. Паям всіх павуків, сінью мух і комарів. Хам у мене прямо з рук, дресерований павук. Батька всіх павуків, сінью мух і комарів. Хам у тоса не що я, шкода батьків вже нема. Боя босс всіх павуків.